Сьогодні у випуску дегустація книжок «Duck Daughters» організовує читання уривку із книги. На перший у Львові автоконцерт на даху запрошує пікардійська терція. Наші знову в топі. Українська письменниця отримала німецьку літературну премію. Дегустація книжок «Duck Daughters» організовує читання уривку із книги тривалістю до 5 хвилин, так, щоб вам захотілося її відкрити і відчути чарівний вимір літератури. Запрошені дегустатори – Мирослав Лаюк та Анастасія Євдокимова. Трансляція відбудеться на ютуб-каналі «Duck Daughters» уже сьогодні. Початок 20:00. На перший у Львові автоконцерт на даху запрошує пікардійська терція. Для музикантів, які майже 3 десятиліття є музичною вистівкою міста Лева, такий концерт буде не просто експериментом, а справжнім викликом чи навіть челенджем. Пікардійці вже розпочали репетиції і добирають репертуар, враховуючи специфіку як майданчика, так і те, що публіка слухатиме пісні, перебуваючи в салонах автомобілів. Одне знаємо точно – виступ «Просто неба» не обійдеться без старенького трамвая, берега ріки та шізгари. Відбудеться виступ 18 червня на 3-му поверсі парковки на Південному, початок 20:00. Кардіограма життя. Мурал подяки лікарям намалюють на фасаді лікарні швидкої допомоги. Його планують відкрити 21 червня з нагоди Дня музики та Дня медичного працівника. Таким чином, митці хочуть поєднати два свята. Адже паралельно під вікнами лікарні гратиме симфонічний оркестр із дотриманням соціальної дистанції, а з вікон виглядатимуть лікарі. Реконструкції буде. На Львівщині розпочнуть ремонтні роботи по Мар'янському замку. Насамперед, тут розберуть завалену частину одного із корпусів, де є також аварійний дах та укріплять фундаменти. Це дасть змогу доступитися до самої східної вежі, яку відреставрують цьогоріч. У програмі збереження культурної спадщини на це з обласного бюджету передбачено 3 мільйони. Щоб повністю відреставрувати вежу, необхідно понад 6 мільйонів гривень. Кропітка праця тривалістю в 4 місяці. Аудіогід українською мовою з'явився в художній галереї Альбертіна у Відні, в одному з найбільших музеїв Австрії. Аудіогід містить історію створення та цікаві подробиці про шедеври світового класичного модерну з музейних експозицій від Моне до Пікассо. Українською можна прослухати екскурсію парадними залами палацу, побудованого в стилі класицизму, який відтворює культуру епохи Габсбургів. Наші знову в топі. Українська письменниця отримала німецьку літературну премію. Відзнаку щороку вручають за вперше перекладені німецькою мовою книжки. Цьогоріч її отримала Євгенія Білорусець за твір «Щасливі падіння». Тематикою текстів цієї книжки є історії жінок, що вважають себе свідками великої історії, що змусила їх змінити біографію. До слова, щороку міжнародну літературну премію присуджують лише 2 особам – автору та перекладачу. Цього ж року її засновники вирішили нагородити одразу 6 письменників та 6 перекладачів.